Лукаша, 2 розділ, 1 вірш, описується сцена народження Ісуса, яка усім нам добре знайома. У той час Кесар Август нечакано видав загад о проведенні перепису насельництва во всій Римській імперії. Після видання указу всім треба було поїхати у свій родний город, каб зареєструватися. Таким чином Єзеп, який так само походив з роду Давіда, пішов у город Давідов, який називався Віфлеємом, з Марією, жонкою своєю, яка була тяжарна. Зернувши на пророцтво Біблії, хіба у 5 розділі книги пророка Міхея за сотні годів до приходу Ісуса на землю не було предказано, що збавця народиться у Віфлеємі. Іншими словами, Бог організував усе події, каб здійснити гэтае одно пророцтво. Бог подштурхнув Августа, римського імператора, видати гэты указ, і у виніку Єзеп, муж Марії, був вимушений вернутися у родний город. Коли вони поїхали у його родний город, кого народила Марія? Ось так Ісус народився у Віфлеємі. Коли б не був видадений перепис насельництва, хіба Ісус не народився просто у Назареці? Коли ми вивчаємо Біблію, ми можемо бачити виконання пророцтва, де Бог переміщає увесь сусвіт, коли гэта необхідно, каб виконати навіть одно пророцтво. Спочатку ми повинні бути здольні розпізнати діяння Бога у небачному світі і зрозуміти Його глибоку волю. Я вірю, що менавіта тоді всі ми можемо справді мати ту милосердну віру, яку Бог дає своїм дітям. Коли ми не будемо жити поводле віри таким чином, то у виніку будемо глядати тільки на знешню прояву і бачні ситуації. Усі люди ведають, що Ісус народився у Віфлеємі. Однак многие не разумеют, что увесь сусвет был подрыхтаваны для того, каб Ісус народився у Віфлеємі. Гэтую гісторыю можна разглядаць як Божую працу у небачным свеце. Таким чином мы можем открывать и разуметь пророцтвы у Библии одно за одним. Робячи гэта, мы зможем цалкам зразумець, што гэта важная сцена пророцтва, што дазваляе нам усведоміць, што ўся гісторыя кіруецца Богам, і без Яго кіраўніцтва нельга дасягнуць нават невялікага выніку на гэтай зямлі. У заключенні всего вышэйсказанага мы можем зразумець, чаму Бог даў нам словы, запісаныя ў пасланні да Каласянаў, раздзеле 3, пра вышыннае думайце.